яка у вас кількість квартир у будинку та який, власне, внесок на утримання будинку та прибудинкової території? Ну, дивіться, у нас будинок 70 квартир. Небагато. Якщо враховувати проблемне приміщення, ну, як не житлове, що міськрада зареєструвала як не житлове, то площа складає 3230 метрів квадратних. 70 квартир. Так, внесок 6,30 гривень. Так, метр квадратний. Тобто, в принципі, це такий середній по Києву внесок як у СББ, так, так і так, у керуючих. Це були ще такі внески, були ще до переходу на самоуправління, були внески ще при ЖЕКі, при керуючій компанії, ми його залишили. І вже от майже рік цим внеском, поки грошей вистачає. Коли ви визначали внесок, ви брали за основу той, який був у ЖЕКу до цього виходу? Так, ми взяли той, який був у ЖЕКу, тому що ми ще повністю не розуміли, які ці витрати будуть, що конкретно прийдеться робити, з якими проблемами стикнутися. Тому було затверджено, щоб людей лишній раз не насторожувати і не відвертати від самої ідеї ОСББ, було вирішено залишити такий внесок і подивитися, що воно буде. Питання якраз стосовно того, що вийшло. Яка у вас структура витрат по будинку? Тобто, які статті витрат у кошторисі? Ну, скільки вони займають? Як це все організовано? Основні стаття витрат – це заробітна плата. Справа в тому, що в нас прийнятий на роботу виконавчий директор, бухгалтер. І ну, потрібно на двірника також виділяти кошти, які ну, територію треба прибирати. Дивіться, фонд заробітної плати у нас складає 10,350 – це зарплата, 2,277 – це ЄСВ. Єдиний внесок на зарплату. Проблема невеликих будинків – це в тому, що якби, об'єм роботи не настільки великий, щоб да, і можливість людей платити велику зарплатню. Тому потрібно десь шукати компроміс, шукати людину, яка б була сумісником і на якийсь там короткий ну, проміжок часу приходила для виконання якихось ну, робіт по прибиранню там, прибудинкової території. А як у вас інші витрати розподілені? Що йде після зарплати по часті у загальному бюджеті? Ну, в загальному на даному етапі у нас десь близько 3000 йде на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Будинок 64-го року забудови, жодного разу капітальний ремонт не проводився, тому всі комунікації, всі мережі в жахливому стані. Стараємося виконувати капітальні ремонти, зразу, щоб менше витрачати кошти на всі поточні, бо це можна безкінечно гроші туди лити, і воно ніякого толку не дасть. А ці послуги у вас надає якась підрядна організація чи підрядник? У нас є, да. У нас це виконавчий директор займається питаннями, да. Він знаходить бригади або фізичні особи підприємства чи товариства, які виставляють кошториси, ми затверджуємо на загальних зборах, якщо нас це влаштовує, да, заключаємо договір і виконуються ті чи інші роботи. Які далі йдуть статті витрат? Ну, за вивіз сміття 1250. Також за світло десь 500 гривень. А, небагато. Ну, тут також це вже перевага маленьких будинків. Ліфтів немає. Насосів для підкачування води немає. Тобто електроенергія, от поміняли частково лампочки на енергозберігаючі, в нас зразу з 900 гривень упало на 500. Також є банківські послуги, це в межах там 100-200 гривень. Господарчі витрати також, ну, як зараз не дуже значні, але так, ну, мітли, якісь там папір, канцелярські товари. А щодо якраз ремонтних робіт, що вам вдалося за неповний рік зробити та за рахунок цих коштів? Як от проходить у вас наведення ладу в будинку? Значить, ми за цей період встигли поміняти в мережі холодного водопостачання. Не зовсім. Стояки залишилися ще старі, де в кого мешканці самі міняли, в кого ще залишились старі. А всі лежаки по технічному підпіллю, все було замінено вже на поліпропіленові труби. Всюди встановлена запірна арматура, яка буде тепер працювати. Вже будинок буде, як раніше було, як аварія. Закрили весь будинок,
злили воду з усього будинку, відремонтували, потім залили, враховуючи нові тарифи на воду, нові закони про комерційний облік, про все це зараз дуже актуально, щоб можливість перекривати окремі стояки і не турбувати інших мешканців будинку. Тим більше і кошти економити на тих же ж витратах води. По опаленню, так, активістами нашого будинку ще навіть до переходу на самообслуговування неодноразово зверталися до органів місцевого самоврядування про включення в програму, про виділення коштів і все-таки добилися, що за кошти київського бюджету були нам виконані роботи частково по заміні труб гарячого опалення. Потруб опалення. А чи є у вас резервний та ремонтний фонд, от затверджений в рамках існуючого внеску? Так, ще на початку створення ОСББ мешканцями було запропоновано не створювати на даному етапі резервні, ремонтні фонди. В зв'язку з тим, що кошти обесцінюються, тобто люди не побачили сенсу накопичувати ці кошти, тим більше вони не знали, а що це за ОСББ, а як воно буде, куди ті гроші, які рахунки. Тому було прийнято рішення по факту. Виникла проблема, потрібно робити ремонт, зібралися, затвердили кошторис, зібрали кошти і зробили. А який у вас тоді виходить місячний бюджет, тут враховуючи квадратуру і внески? Дивіться, у нас в місяць виходить, якщо враховувати і не житлові приміщення, за які міськрада поки не платить, тому у нас мало виходити 20 347 гривень. Тобто з цих грошей, якщо ми бачимо, де майже 13 тисяч, це йде на заробітну плату, фонд зарплати з податками. А як з боржниками і з надходженнями? Скажімо, боржників не так багато. На даний етап у нас десь не більше там, 5% десь боржників. Це гарний показник. Да, тому, в принципі, поки ведеться тільки роз'яснювальна робота, намагаємося переконати, намагаємося донести людям, що кожен має не просто володіти майном, а й нести за нього відповідальність. Головне підсумкове питання. Ми з нашого досвіду роботи постійно стикаємося з тим, що люди вважають, що саме у таких невеликих будинках, у хрущівках дуже важко створити ОСББ, а точніше ще важче налагодити його ефективну роботу, оскільки мало квартир, поганий технічний стан. Що ви скажете після першого року роботи? Це важко, дійсно важко. Так? Дійсно важко. Важко, тому що тут дійсно треба вже, ти не сидиш і ждеш, що хтось прийде і зробить. Тут ти розумієш, або ти сам робиш, або воно так і розвалиться на твоїх же очах. Тому, якщо ти хочеш залишити квартиру, принаймні в спадок, хоча б дітям своїм, то треба щось зробити. А тут основні, звісно, проблеми – це криша і внутрішні комунікації, які вода розрушує і фундаменти, і все. Тому це треба робити, ремонтувати, це складно, це не дешево, зараз все це дорого, звичайно. Але має бути розуміння, в першу чергу, в голові людини, що якщо ти маєш свою нерухомість, свою власність, будь ласка, відповідай за неї. І не жди, поки хтось прийде і зробить. Тому що можна і не дочекатися. А з економічної точки зору, і виходячи вже з вашого досвіду, за рахунок чого вдається нормально працювати в умовах, коли все-таки невеликий бюджет і невелика кількість квартир? Чи відповідно кількість роботи пропорційно менша? Скажімо, дивіться, роботи стало не менше. Да, в нас зараз проблеми і з прибиранням трошки є, тому що, як ми вже говорили з двірником, але в нас це саме були при керуючій компанії. Зараз в керуючій компанії теж будинки всі стоять, двірників немає. Всі теж ходять, кажуть, ніхто не хоче туди йти працювати. Тому гірше не стало. Гірше не стало, навіть якісь кошти ще залишаються, щоб ми їх перенаправили десь на більш, не то, що на більш потрібні, а навіть на цілі, які ми вирішуємо. Треба нам, робимо. Ніхто не вирішує, ми самі. І тобто більш прозоро стало, більш контрольовано. Дякую за те, що поділились вашим досвідом. Вважаю, що він досить цінний для тих, хто боїться створювати ОСББ у невеликих будинках.